Ця вишита сорочка причарувала одну з відвідувачок виставки майстрів народного мистецтва «Джерело традицій» в Ужгородському скансені. Які у них тонкі оці ці от гофрочки, як вони це все вручну робили, які майстрині були. І, мабуть, вони передають і сучасним, але я думаю, що це ще ті майстри, які майстрині, які тоді робили. Дуже подобається. Шикарно підібраний орнамент, цвітова гама. Все так дуже-дуже утончено. Цікава робота, дуже подобається. А вишила цю сорочку народна майстриня Олена Сігеті з села Олешник, що на Виноградівщині. Каже, вишиває з дитинства. Проте, як вийшла на пенсію, вдосконалила навички і представляє роботи на виставках, ярмарках, а також працює на замовлення. Спеціально прийшла у скансен на косицю. Хотіла на косицю 1, косицю 2, а попала на косицю 3. І ми вишивали, всі у групі вишивали закарпатсько-бойківську сорочку. Але в той момент на просторах інтернету мене зачепив той узор. Я його з інтернету. Всім дуже подобався. Я вже вчительок брижі. Я в перший раз вишивала вишивка по брижам, низинка там. Низинки тут нема, а колодочки. Ці техніки я практично... Це як творча моя робота. Вишивка, в'язка, в'язання і макраме – це мої фішки. Макраме взагалі мрію з дитинства. Вишивані сорочки, рушники, серветки, ляльки-мотанки, пухнасті гуні, вироби з дерева, лозу та кукурудзу, плетіння, ткацтво. Палітра творів народних майстрів з різних куточків Закарпаття представлена у експозиції. Кожна робота унікальна та неповторна, адже виконана руками простих людей за традиціями. І ці ремесла ми сьогодні хотіли тут показати загалом, щоб люди подивилися, що наша, як кажуть, іще культура процвітає, ми працюємо, люди працюють, навіть такий важкий час, стараюся не опускати рук. І берегти, звичайно, нашу безцінну спадщину. Тим більше, що зараз я вважаю, що це народна наша культура, це народне мистецтво, це і духовна зброя. Тому що це є наш ген, ген нашої нації, вона невмируща. І якщо ми будемо працювати, якщо ми будемо творити, я вважаю, що ніхто нас не поборе. Виставка «Джерело традицій» – це продовження культурно-мистецької традиції краю «Жива спадщина», яку презентував обласний організаційно-методичний центр культури. Традиційні ремесла є яскравою складовою нематеріально-культурної спадщини Закарпаття. І цю виставку, яка є вже не вперше цьогоріч, вона, ми хочемо її присвятити створенню нашого центру. В цьому році нам 79 років. Тісно працював з майстрами, з народними умільцями нашого краю. Зберігав, розвивав та відроджував традиційні ремесла Закарпаття. Вони їх зберегли і, звичайно, ми є дуже вдячні за те, що вони передають це нашим майбутнім поколінням. Тому що народне традиційне мистецтво, народні ремесла ми не можемо втратити. То є наша сутність, то є те, що дійсно ідентифікує нас як українців, як нас як закарпатців у цій великій гарній барвисті, в цьому гарному великому барвистому вінку духовної спадщини України. Ознайомитися з культурною спадщиною Закарпаття можна протягом 2 тижнів. Рівно стільки діятиме експозиція у скансені.